Привіт, Україно! Ну що ж, пройшло немало часу з моменту нашої публікації відоса по темі «Бризкать чи не бризкать». Ми в той вечір, да, Юр? В той вечір ми поїхали, почали оприскування на дальніх наших ділянках, де канадська пшеничка посіяна. Але піднявся дуже сильний вітер, і ми перестали це робити. Сьогодні ми таки вирішили це все діло зробити, налили дома. Ну, десь тут час 520 літрів, ну, приблизно, це я так для себе прийшов просто подивитись на рівні площадки, щоб скільки літрів. 520 літрів, будемо проводити оприскування гербіцидами і по суті, все, да, гербіцидом. Працюють у нас форсуночки від агромодуля Роса помаранчеві. Ми вже їх показували в нашому відосі, як ми переобладнали оприскувач, а зараз вже будуть... По суті, вони крещення вже пройшли у нас, зараз будуть капітально працювати. Дивіться по моментам, ще по штангам. Хто пам'ятає, хто дивився, у нас ж були там оці краї нарощені з профіля тоненького, вони зігнулися. Ми знайшли вдома нержавіючий такий куточок, що туди, що сюди. Доростили, все, крещення пройшло, нічого не згибається, все круто, все нормально. Так у нас виходить захват 15,4 метри. Хімію, якою ми будемо оприскувати, зараз покажу. Придбали ми в інтернет-магазині «Земеля», посилання на інтернет-магазині заставлю в описі. Це у нас хаммер. Завдяки форсункам агромодуль ми працюємо зараз по мінімальній нормі виливу, тобто це 20 грамів на гектар. Вилив води 50 літрів на гектар. Також ми у них придбали і прилипач, ну, тренд 90, це самий з дешевих прилипачів, в принципі, перевірено, не один рік, якби працюємо нормально, все бур'яни пропадають, значить, працює. Теж у них придбали посилання, все будуть в описі. І посилання на агромодуль, на форсуночки, на розпилювачі, точніше, теж заставлю в описі. Значить, що у нас по ситуації? По ситуації у нас в Придніпровці пройшов вчора дощик, промочив на сантиметр землю, ну і на тому слава Богу, бо реально якби є і погірші випадки. Ми це прекрасно знаємо, є гірші області у нас в Україні, де взагалі дупа вже вигоріло, ніякого так зеленого кольору ви не зустрінете, все, люди вже їх позадисковували, це повна жопа. У нас більш-менше тримаємося. Але ми зараз знаходимося від дому за 4-5 кілометрів. Завдяки форсункам агромодуль ми зараз економимо на перевезенні води, тому що ми приїхали сюди самі, без додаткового транспорту, залили оці 500 літрів, тут приблизно пшеницю будемо тільки обробляти, ячмінь не будемо обробляти, бо дивіться, він вже от колос, ось, дивіться, він вже і цвіте, он колосочок викидає, ну дивись, Юр, в принципі, ну такий. Більш-менш, я думав, щось буде гірше. Ну, якби хватило енергії, йому долить. Ну так, да, налить те, що він зав'язав. Ну, вона культура не дурна, я думаю, він з тим урахуванням, що є, має на сьогоднішній день по волозі. Ну, коротше, ніхто його бризкати не буде. По суті, тут в ньому і бур'янів особливих немає, тому що він трошки вищий. У нас, хлопці, доходило до того, що амброзія в посівах кукурудзи, кажу, пшениці, просто в'яне. Що лобода, що амброзія. Тобто верхній слой у нас 5-6 см, посівок до 10 вже сухий абсолютно. І вони от такі от маленькі бур'янці, як отут покажи, спробуй показати. Зможеш? Маленькі отакі, ну тут вже більші, бо світла. Отакі от були, ось такі. І вони тупо в посівах прямо пов'яли. Тобто ми пшениці навіть, обробляємо тільки пшениці сьогодні, не всі. Обробляємо тут 7,5 гектар приблизно там на огороді, що після соняшнику було. І скаген після кукурудзи те, що було. Ми її теж покажемо сьогодні, вже по ночі, звісно, зараз так темніє. Але, тим не менш, по-любому покажемо. По пшеницям, в пшениці більше бур'янів, ну, не намагайся зняти, бо вже темно, якби це головняк. На слово, я думаю, повірять. Ось, зараз покажу. Ось такий є, так званий, це у нас буркун він називається. Ну, ми його так називаємо. Правильно, може, не дуже така назва, але от буркуном називаємо. Є, де-не-де. І всередині, от в посівах самих є теж трошки амброзії і лободи. Зараз будемо її шпарити, я думаю, вона пропаде, тому що, в принципі, ми працювали на тих полях, де працювали вже форсунками раніше, то пропали, бур'яни вже пропали. Тобто навіть вилив 50 літрів і мінімальна доза гербіциду працює. В принципі, на цьому все, я думаю, будуть якісь нюансики, ми зробимо включення. Ну що, працюємо,
забризкали зараз на даний момент по навігатору 4,3. Кидає трошки, 9,5 дуже рідко виходить видержати швидкість, десь 8,7 виходить, ну не ниже 8,7 до 9,5. Але все рівно у нас вже з досвіду, якби, так як ми відрегулювали тиск не на всю регулятором, то відносно падіння швидкості у нас прямо пропорційно і піднімається якби і вилив. Ну тобто тиск падає, точніше, тиск падає і падає швидкість. І ми отримуємо ті самі, ну може там літру туди-сюди, от, а все рівно до полтинника десь так і виливаємо. Це дякуючи нашим оцим налаштуванням, що ми не газуємо, якби, виходить, на всю при роботі. І тиск у нас регулятор не зажатий, що якщо обороти навіть падають, як у людей буває відрегульовано навпаки, обороти двигуна впали, швидкість впала, а тиск залишається тим, тому що клапан редукційний був відкритий на всю або майже на всю. А у нас він навпаки. Як тільки газ збрасуєш, там стає 2,7, 2,6. І тобто вилив падає, і вилив у нас залишається однаковим. Ну може, я ж кажу, знову ж таки повторюсь, тудим-сюдим літра. Значить, вітер зараз у нас, грубо кажучи, зараз в дупу. Зараз ми розворачуємося, буде нам в лице дуть. Але все рівно не побачите, звісно, але пильця оця лягає від форсуночок так, гарненько якби. Не знаю, вийшло там раніше вставочку зробити чи ні. Ну, тим не менш, візуально це виглядає дуже класно. І тим паче те, що малий вилив, і те, що воно працює вже. Не ми перші перевіряємо це, і не ми останні, це 100%. Їздимо по навігатору, виставили захват 15,4 по Авегі наші, так звані, всім, я думаю, знайомі, багатьом. Так що так, пшеничка, до речі, от пшеничка на краях, я вам показував, там така ж слабенька була. А тут зараз їздимо, щоб ви розуміли, на МТЗ-82 десь або під заливну горло, пробку оцю переднього моста, там бортових, або чуть вище, оце така пшеничка тут. Ну це сантиметрів 40, да, до 40 сантиметрів, отак приблизно. Ну така густота є, якби більш-менш нормас, так подобається. Краї щось підкачали, ну ми там обсівали канаткою, то може вона трошки нижче. Та нормально, давлення є, я дивився. Може вона трошки нижче, ото так і вийшло, що сама пшеничка друга. А ця, виходить, це у нас тут Антоновка ж, по-моєму, да. По-моєму, Антоновка посіяна, то висота в неї більш-менш. Якби дощику, то, звісно, було б получше. Так що так, ну все, працюємо. Ну що ж, у нас експеримент на експерименті. Коротше, ми вже на Скагені. Побризкали 6,50. Тут приблизно 13, там і 5, отак от. Ну, вдома набрали 700 літрів води, засипали Хамера з розрахування 50 літрів на гектар по мінімалці. Цей вітер піднявся. Я думаю, видно на камері, буде видно пшениця. Ні, давай приостановимося, я виключив. Покажи, щоб пшеничку спіймати, як тіліпається. Видно? Видно, видно. Коротше, вітер піднявся, ну не знаю, скільки метрів на секунду, ну сильніший, ніж штиль, коротше. Оце ж у нас експеримент на експерименті. Подивимося, що вийде. Вітер, виходить, боковий, грубо кажучи, ну майже з лівого боку зараз, в даний момент, як ми їдемо туди. Трошки знос є, але сусідів у нас немає, кого якби отравим там, чи посіви, чи що, ще ніхто якби соняшники рядом тут не сіяли, тож бояться нема чого. Ось, годинничок, відмітили час, скільки оце ми будемо з такою продуктивністю. Тут в середньому тут швидкість 9 км за годину, тут після кукурудзи якось не наче одне піскування було все, але трошки краще обробіток виходить. 9 км дозволяє їхати. І відмітили годинник, скільки в годину у нас вийде по гектарах продуктивність. Тому що ми, в принципі, заїхали, відмітили і зараз працюємо, подивимося, як закінчимо поле. Скільки буде. Цікаво просто і нам, я думаю, і вам буде цікаво. Ось. По бур'янах тут, ну, є, як і там. На тій пшениці, що я показував на початку відео. Може трошки менше, може десь більше. Ну таке, вистачає. По росту вона менш. Тут вона сантиметрів 30, може, отак приблизно.
Так що такі відмінності є. Якби там не наче хороша така маса, тут трошки менше, але тим не менш тримається, поки така зелененька. Подивимося, з чого вийде. Працюємо, а в кінці вже як побризкаємо, розкажемо, що там, як там, і попрощаємося. Все, робота завершена, значить, що у нас вийшло по витраті, ну, може, там літрів 10, може, осталось, ну, ще тиск іде. Оце все, якщо бачите, оце темненьке, це все шум. Ми заглядали по мірці, тобто це не є, це не вода, це от, он воно, єлі колотиться. Це все шум застався від прилипача, напевно, ну, пусте, то таке. Ну, по витраті так воно і вийшло, десь от 50, 51, 49, отак приблизно. По продуктивності заміряли ми, за 50 хвилин зробили 10 гектарів. Це виходить там цей час, по-моєму, це 14 гектар, ми зробили час 0,5 чи час 10, щось таке воно вийшло там, да, приблизно. Ну, знаю точно, що от ми заміряли секундоміром, що 10 гектар ми зробили за 50 хвилин. Так що, в принципі, продуктивність непогана. Нагадую, що це ж захват у нас 15,4, швидкість в середньому 9,2, 9 кілометрів за годину, ось так. Зараз у нас на даний момент вітер, і так, щось непонятно, ось якщо видно, не видно, може не побачити. Ну таке от, три каплі дощу капає. Ну, в принципі, грубо кажучи, як мінімум година у нас вже від обробітку є, від проходу. Ну, плюс, що вітер був, звісно. Ну, опять ж, кажу, експеримент на експерименті експериментом поганяє. Це тепер і дощом. Ну, що воно, буде, не буде. Так, небо темне, вітрюган дує. Чи буде щось капітальне, чи так, ото це покапає дві каплі та і все. Ну, буде експеримент, що ти зробиш? Як мінімум, кажу, година у нас є, в принципі, що основний масив зроблений, запас часу. Ну, звісно, виробник гербіцидів, наскільки я знаю, там, якщо не помиляюсь, навіть хамер, там пару годин чи півтори години від обробки, щоб опади були. Ну, це не опади, це таке, воно може додати там по 200 літрів на гектар зробить, що ми внесли по 50, воно додати ще 150, якщо додати. Ось, що по цьому. Трохи ось, покажи, мокре, тут, виходить, оприскувач, трактор ззаду, ось в такій оце, пилок оцей, робочий розчин, ось бачите, ну це Юра смивав вікно, капнуло на пилячку, а взагалі отак от припало таким от шаром, липким, гливким таким, оце ж прилипач, таке, ми його сильно не мацали, помили руки, як це, склали оприскувач. Крутило за трактором, як в цю сторону їхав, вітер отак от справа, по діагональці б'є, і крутило там, як взимку сніг чистить лопатою, от ми як їздили, то завіхряло сніжок, отак, отак оце і цю хімію. Так що так, от, в принципі, на цьому будемо завершувати, ну, подивимося, що з цього вийде, подивимося, який буде результат, ну, думаю, все буде нормально, бо, як каже пан Драганчук, вітер наш лучший помічник, так що у нас тут і вітер, і дощ, два помічника в одному, так що все буде нормально, сподіваємося, все, доброї ночі, а ми, треба чимчукувати додому, бо вже 11:30, там, по-моєму, чи скільки, останній факт, до речі, от чуть не забув. Дуже зручно, от реально, навіть за розпилювачі я зараз маю на увазі, за агромодуль. Дуже зручно, от ми приїхали, 14 гектар побризкали самим оприскувачем і все. Так, ми їхали повільніше по асфальту, 12-13 кілометрів за годину, 700 літрів вже ж води набрали. Але нема ніякої машини ще на полі, нема однієї людини. По витратам води по 200 літрів на гектар, це у нас виходить, що там, 3 куба почти, ну так, грубо говоря, 3 куба плюс-мінус там туди-сюди. Коло у нас виходить 2 гектари. І от представте, 2 круга і заправляйся, 2 круга і заправляйся, одної заправки. Так що навіть, якщо не брати на увазі тільки воду і час, ну реально... За навіску сказати, реально, от, якщо воду і час тільки рахувати, вже супер пропозиція от, завдяки цим форсункам. І останнє наостанок, ну, 11:30 ночі, пацани, вибачайте, просто отак от в голові все вже додому та й все. За навіску. Ми ж, хто слідкує за каналом, зробили там такі щічки до вантажувача, якщо їх можна так назвати. Що поприскувач у нас був заштопорений на МТЗ-82, штопор використовуємо заводський, отой, що в повне підняття навісочку, заштопорили, і оприскувач висить у нас стабільно,
Він навіть краще, от ми раніше як на циліндрі працювали, він стабільніше висить зараз на тракторі. Нема цього, навіть гойдання є, але він раз і все, і з трактором, і зупинився. А на циліндрі він от било там декілька разів, масло грає в циліндрі, і були проблеми. Кидало сильніше оприскувач. Зараз ми тут трошки винт скрутили, тому що поле має два схили, і якщо він горизонтально трактору буде, то крила будуть відкриватися, закриватися. Ми трошки наперед його наклонили, щоб крила не закривались, не відкривались у нас самовільно. І взагалі штука суперова. Ти заштопорив, ось, пожалуйста, він у нас. Ми його не чіпали взагалі, що дома заправили води, ніхто не чіпав. Оце заштопорний, все, заправили, крила на висоті, добрячий, об землю не тре, об пшеницю не тре. Можеш не дивитися там, чи ти об землю десь потеряєш ковпачок, чи ще щось з цього діла. Оце супер. Тобто, хто не зробив, можете зробити таку саму шнягу, як ми зробили. Ну, щось на прикладі того, може, щось красивіше, не таке цурпате, як ми зробили. Ну, воно працює і працює добре. Так само, я думаю, з сівалкою, з УПС-кою точно не буде ніяких проблем, ніхто ніяких крил знімати не буде. На цьому все. Треба чимчикувати додому. Доброї ночі. Сьогодні, звісно, монтувати ніхто не буде, бо це буде довго дуже. До побачення.